Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 31 липня, 523-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Масштабних ракетно-дронових атак від росіян немає, але балістичними ракетами вони продовжують бити. Вчора були удари по Харкові, на жаль, є постраждалі люди. А от сьогодні вночі, ближче до ранку, двома балістичними ракетами вдарили по Кривому Рогу. Одна ракета влучила в багатоповерхівку, друга – в навчальний заклад. Вже відомо, що 4 людини загинуло і більше 40 отримали травми. Ну, помста росіянам обов'язково буде. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно, росіяни навіть авіабомбами не обстрілювали острів Зміїний. І ще сьогодні зранку в Одесі правоохоронці викрили кол-центр, який представляється Службою безпеки банку та просить дані ваших банківських карток. Є нормальні кол-центри, які дзвонять на Росію, а от ті, хто дзвонить українцям, то це дуже погані. Правоохоронці правильно зробили. Ну і в сусідньому місті Герої Миколаєві теж. Минула доба пройшла спокійно, а от в Миколаївській області росіяни продовжують обстрілювати Очаків та навколишні території, і в селі поруч з Очаковом жінка 81 року отримала поранення від російських обстрілів. І також росіяни продовжують обстрілювати Херсонщину. На жаль, є загиблі цього разу. В Херсоні одна людина загинула і ще 5 людей в області отримали поранення. Вчора на Росії була маленька бавовна в Таганрозі. Сьогодні будемо чекати на щось більше. Ну, а ми давайте закинемо трохи грошей волонтерам.